Вже 2 роки триває розгляд справи у вбивстві мукачівця Михайла Глеби. Обвинуваченому у вбивстві юнака минулого року винесли вирок у вигляді довічного ув'язнення. Тоді його адвокати подали на апеляцію. Справи розглядали у Львівському апеляційному суді і рішенням колегії направили на повторний розгляд у Мукачівський міськрайонний суд. Вирок Мукачівського міськрайонного суду Закарпатської області від 9 листопада 2018 року відносно Бішка Едгара Андрійовича скасувати. Призначити новий судовий розгляд кримінального провадження в суді першої інстанції. Під час повторного розгляду справи нова колегія суддів, ще раз дослідивши всі матеріали справи, винесла вирок обвинуваченому 15 років позбавлення волі. Бішка Едгара Андрійовича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді 15 років позбавлення волі. Строк відбування покарання Бішку Едгару Андрійовичу відчислювати з 6 січня 2018 року. Проте таким рішенням залишились незадоволені і потерпіла, і обвинувачений. Вони направили апеляційні скарги. І вчора у Мукачівському міськрайонному суді у форматі відеоконференції відбулося засідання за участі потерпілої, обвинуваченого, їх представників, прокурора та суддів Львівського апеляційного суду. Апеляційні скарги на вирок у Мукачівському міськрайонному суду написали прокурор, написали ми, представники Глеби, адвокат Глагола і адвокат Бухтояров. Також я почув, що апеляційна скарга була адвокатів. Сторона потерпілої надала клопотання про відвід до суддів, мотивуючи це тим, що минулого разу при розгляді апеляційної скарги була присутня та ж сама колегія. І на їхню думку, ставлення цих суддів до справи може бути упередженим. Ваша честь, дана колегія суддів розглядала вже дану справу, де виносила ухвалу, якою скасовувала вирок першої Мукачівського міськрайонного суду. Так, у колегії суді склалося вже провадження справи, є суб'єктивна своя думка на рахунок цієї справи. Я вважаю, що повторення розгляду справи буде проведене з упередженістю вашої. Колегія, порадившись, ухвалила рішення. Колегія суді постановила клопотання представника потерпілого Глеби адвоката Бухтоярова про відвід колегії суді в складі головуючого судді Гуцула судді Гончарук Партика задоволити. Відвести судді Гуцула Гончарук та Партику від розгляду кримінального провадження стосовно Бішка Едгара Андрійовича. Про обвинувачення за пунктом 4 статті 115 КК України. Дана справа, а саме ці апеляційні скарги, вони знову мають пройти всю процедуру, як призначення справи перший раз. Тобто знову направляється до канцелярії суду, так званий обіг справи, тобто розподіл справ автоматизований, подати його знову ж таки. І даний автоматизований розподіл справ визначить іншу колегію суддів, яка прийме справу до себе і потім знову призначить. І лише тоді буде відомо, коли буде призначене слухання по даних апеляційних скаргах.